В Антарктиді можна стати першовідкривачем навіть у 21-му сторіччі. Це довела команда дослідників Ocean X. У березні 2018-го вони зробили те, що вважалося неможливим. Знайшли нове життя на глибині 1000 метрів під кригою. Південний океан біля узбережжя Антарктиди – одне із найменш досліджених місць на Землі. Упродовж 200 років після відкриття крижаного континенту його глибини вважалися занадто холодними для будь-якого життя. Але команда на чолі з Марком Тейлором вирішила таки спуститися під кригу, щоб довести або спростувати цю тезу. Для небезпечної експедиції сконструювали підводний човен, здатний протистояти тиску на глибині 1000 метрів. Температура води там – -2 за Цельсієм. Вчені були готові годинами вишукувати істот, здатних вижити в таких умовах. Але те, що вони побачили, приголомшило. Чи не одразу вчені наштовхнулися на створіння настільки чудернацьке, що його назвали безголовим курячим монстром? Це новий вид тварини Голотурії. І він дійсно більше нагадує курку з супермаркету. Щоправда, має прозору шкіру, крізь яку видно всі органи, і мешкає в товщі крижаної води. На дні холодного Південного океану виявилося більше життя, ніж на великому бар'єрному рифі. Сюди не проникає сонячне світло, і навіть риби вижити тут не здатні. Тож це царство хижих гігантів, які панували на планеті 250 мільйонів років тому. Фактично, холодні води Південного океану майже перестали змішуватися з водами Атлантики, Тихого і Індійського океанів. В них весь час температура від -2 до 0 градусів. От ніколи не буває більшою. У таких екстремальних умовах виживають тільки найнебезпечніші. Навіть морські зірки тут хижі. Вони з'їдають усе, що потрапляє до їхніх щупальців. А якщо хтось не влазить у рот, вивертають свій шлунок та оплутують ним жертву. Медузи тут сягають 2 метрів у діаметрі, а їхні щупальця виростають на десятки метрів завдовжки. В холодній воді всі процеси взагалі протікають набагато повільніше, ніж при високих температурах. От, а відповідно, більший відсоток тварин-довгожителів. Те саме з полярними акулами. Власне, їхній обмін речовин настільки повільний, що вони проживають 100 років, там, за деякими даними зараз навіть до 400 років. А зрозуміло, що весь цей час вони потрошку, але ростуть. Проте це дрібниці у порівнянні з абсолютним володарем антарктичних морів. Найбільший серед синіх китів, якого бачили біля узбереж Антарктики, сягав 40 метрів. У січні 2020-го досліджувати аборигенів крижаного континенту вирушила екологиня Анна Євчук. Вона професійна першопрохідниця. 4 місяці збирала рослини та тварин, майже невідомих науці раніше. Ми дійсно збирачі інформації. Ми приїжджаємо на сезон і за дуже обмежений проміжок часу повинні максимум відібрати даних, зразків. Як еколог я брала участь у роботі групи біологів. Екстремальні умови вічного холоду вносять корективи у роботу. Навіть шлях до сусіднього острова може обернутися смертельною небезпекою. Ми повертались з материку і сильно нагнало криги. Там іти на хвилин 10-15 максимум зодіаком. Ми повертались майже 2 години. І сильна хвиля почалась. Все це заливало, було дуже холодно і дуже голодно, і ще почало темнішати. Ну, не те, що було страшно, я чомусь знала, що наші виведуть цей зодіак, але, ну так, коли уявляєш, що під тобою кілька тисяч метрів глибина,
трошки страшновато. За лічені хвилини крижаний вітер та холод змінює палюче сонце. Прямо над Антарктидою розташована найбільша на планеті озонова діра. Тож антарктична засмага – обов'язкова деталь образу полярника. Сонце там фантастичне. Всі згорали за півгодини. У нас перший день, деякі хлопці вийшли, ті, хто вперше був без цього крема, типу, та навіщо нам це? І взагалі ми чоловіки. Вони повернулись, знаєте, з такими, як очкові змійці, з білими колами навколо очей, а все обличчя було червоне. У таких умовах біологи створюють мапи проживання різних видів тварин і рослин. І дізнаються, як у природних умовах поводяться істоти, які досі не бачили людей. Щоб зрозуміти, які зміни відбуваються в Антарктиді, як на ділянці планети, яка взагалі мінімально засмічена, на щастя, поки що, треба розуміти, а що там є, як воно живе, що з ним відбувається прямо зараз. Потім створюються такі ряди даних з року в рік. І порівнюючи, що було тоді, що є зараз, ми можемо сказати, що може бути потім і що з цим робити. Анна – перша українка, яка розвінчує міф про Антарктиду як царство суцільної криги. На десятках островів вона знайшла траву – дешанцію – і довела, жінки найгірше за чоловіків справляються з екстремальними умовами Антарктиди. Роками науковцям було зась на українську станцію. Їхні анкети просто не розглядалися. Починаючи від того, що організм жінки не пристосований до суворих полярних умов, це, так мовити, пояснення з претензією на інтелект, закінчуючи шикарним поясненням, що це от коли ми там одні мужики, то я можу, наприклад, бухи в одних трусах вивелиться в коридор собі пройти, а також доведеться за собою слідкувати. А ще було шикарне пояснення, що а якщо там будуть жінки, нас дружини нас не відпустять. Але тепер усе змінилося. Щороку у складі українських експедицій підкорювати Південний полюс вирушають і жінки-дослідниці. Так само, як і на сусідні станції. На американській станції «Палмер» жінок більше половини, хоча умови там куди суворіші. Найважча частина експедиції, запевняє Анна, одна для всіх, незалежно від статі. На крихітних острівцях цивілізації найменш заселеного континенту не знайти усамітнення. Мені подобалось практично все і все влаштовувало, але, напевно, найважче не те, що ті самі люди, а те, що вони скрізь. Там практично немає місця, де можна хоча б, не знаю, 15 хвилин побути самому. Ну, хіба ж коли ти спиш. Ширмочкою затулитись і все. Після повернення в Україну Анна мріє знову побачити Антарктиду. Адже це чи не єдине місце на планеті, де на неї чекають тисячі видів, які ще доведеться відкрити.